Глини білий човник. Леся Українка. Плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає. Плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває. Білі хмаринки, лебедині крила, угорі гуляють. Довгою стягою, що зорю покрила, місяця сягають. Місяченько світло і рожеве, і срібне кида розсипає. І ряхтить, і сяє світло та є дрібне, як вогонь палає. Геть далеко в морі кораблі видніють, бачу здалеченька, як виразно щогли тонкі чорніють проти місяченька.